Харківщина готова прийняти біженців із тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Про це заявив голова Харківської ОДА Олег Синігубов. Влада міста й області узгодила відповідний план. Нагадую, днями ватажки бойовиків ОРДЛО налякали людей брехнею про можливий наступ Збройних сил України і оголосили евакуацію. Частину жінок та дітей вивезли до Ростовської області. Все, аби створити картинку для російських телеканалів. Та зрештою люди опинилися на вулиці. На Харківщині наголошують, тут завжди готові прихистити громадян України. Відповідні плани погоджені, оновлені. Ми провели консультації з містом так само. Ми готові приймати наших людей, будь ласка, якщо в цьому буде необхідність. Так само я хочу наголосити, що у нас всі служби абсолютно мобілізовані, всі структури, і ми готові до будь-яких викликів.